вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Сьогодні ми поговоримо про такий гріх, який називається заздрість. По церковному цей гріх називається завість. Я буду називати його церковним лексиконом. Завість це є також. Одна із форм скритих форм гордині. Це коли людина бажає добра тільки собі і більше нікому. Зависливий сумує, кому, коли комусь добре і радіє, коли комусь погано. Хтось може сказати, а в чому е, тут проблема? Ну, хоче. Другим добра не хоче, яке різні адже не роби зла другому. Він просто не хоче, щоб комусь було добре. Завість є тормозом доброго прогресу. Завіст є тормозом для духовного вдосконалення. Вона не дає розвиватися на землі добру. Один цар. Захотів е, визначити, хто кращий зависник чи чиролюбець? І він знайшов одного зависного, і одного себролюбця і поставив їх перед собою і е, каже, просіть у мене чого хочете, грошей, багатства, е, землі. Поля, моря, ну чого хочете, я дам вам. Лише є одна умова. Якщо перший попросить у мене одне, то я другому дам те ж саме, але двічі більше. Наприклад, якщо перший попросить у, у мене 100 золотих монет, то я другому дам 200 і почали сперечатися. Сребролюбець і зависник хто буде перший просити? І ніхто не хотів перший просити. Царь, бачачи, що вони ну, не, не можуть дійти кінця, він вирішив е, вже взяти все в свої руки і каже: Зависному, ти проси перший. Зависник засумував, задумався, лице стало таке ну, мрачне. Думав, думав, і каже царю. Цар, я хочу, щоб ти виколов мені одне око. А цар здивувався і каже, що ти в мене просиш? ти розумієш, що ти просиш? Ти можеш у мене попросити гроші, можеш попросити багатство, можеш просити славу, що угодно, попросити тобі дам, а ти просиш, щоб я тобі виколов око. Чому ти так поступаєш? А зависник каже. Якщо ти мені викориш одне око, значить ти моєму товаришеві виколиш оба. І цар, почувши що ці слова, сказав: Я думав, що серболюбий це страшний гріх, але завість ще страшніший. У християнській історії завість створила багато зла, але найбільше зло, яке створила завість на землі, це Розп'яття нашого Спасителя і Господа і Ісуса Христа. Іудейські первосвященники, старішини, не, не бажаючи, щоб спасити спас все людство, тому що спаситель пішов і сказав: я пішов не тільки для дома Ізраїлю, але щоб і тих і дітей, які російні, привести до царства Божого, до Бога. Тобто, пішов для спасіння всього людства. Щоби Спаситель не спав все людство, вони його розп'яли, щоб людство не мало блага від Бога. Бережмося завісті, вона нищить добро не тільки в нашій совісті, в нашій душі, вона нищить добро навкруг нас, а людина створена для того, щоби жити в добрі, щоб ним користуватися і примножувати добро. Бог є творець видимого і невидимого світу. І все творіння Боже це є добро. Коли ми читаємо святе Писання і читаємо сторінки, де написано про створіння світу, то після кожного творчого акту, кожен день перший, другий, третій, і останній, коли написано, що і побачив Бог, що все добро. Так що Бог робить тільки добро, і добро не треба нищити, його треба примножувати, тому що добро це є їжа для нашої душі, це є то, що, що прагне кожна людина. І ми повинні робити добро, самі робити добро, допомагати ближнім, щоб люди робили добро, і щоб всі могли насолоджуватися добром, йти до Бога через добро, яке є. Вічним джерелом життя, нехай Бог благословить всіх нас.